Долучається Марина Данилюк-Ярмолаєва, політична глядачка, журналістка. Вітаю вас, пані Марино. Вітання по цьому каналу і всім глядачам. Ну, з вами хочеться поговорити про статтю «Вашингтон-Пост». Я розумію, що зараз у багатьох від цього анонсу, можливо, звело щелепу, але тим не менше це зараз один такий там геополітичний, не знаю, український там тренд несеться з усіх боків. А на ваш погляд, про що ця стаття? От якщо так резюме таке зробити своєрідне, про що вона? Це програмна стаття, як західні союзники попереджали Україну за рік, а точніше, от з конкретними планами, цифрами, датами за півроку. А українська влада не послухала західних союзників і повірила російським колегам, і тому що розповідали там білоруські лідери, наприклад, сам Лукашенко і міністр оборони Хренін. От я навіть знайшла цікаві новини за другу половину лютого. 14 лютого до Резнікова телефонував міністр оборони Білорусі Хренін і казав, що та я вам клянусь, честь офіцера, ми на вас нападати не будемо. Тепер от дуже цікаво у світлі всіх цих новин старих почитати цю статтю «Вашингтон-Пост». Це програмна стаття, я знаю, що багатьом вона не подобається, тому що це як холодний душ. А за півроку в нас є громадяни, які вже звиклися з новою реальністю, і їм важливо зберігати оцей будиночок навколо себе і, безумовно, читати таке жах. Коли в цій статті чорним по білому пишеться, що владу попереджали, але влада вибрала те, щоб зекономити в місяць 7 мільярдів доларів. Ну, ми зараз втрачаємо щомісяця 5 мільярдів доларів для того, щоб підтримати свою економіку, але при цьому всьому ми ще втратили половину цієї економіки на хвилиночку і втратили 20% як мінімум території країни. Тимчасово втратили під окупацію тимчасово. Добре, скажіть, будь ласка, можливо, ця стаття є сенс поговорити про те, що західні партнери просто намагаються перекласти відповідальність за свою нерішучість, ту нерішучість, яку вони демонстрували одразу після власне цієї атаки Росії на Україну повномасштабної. Вони самі виявилися не готові. І от зараз просто хочуть змістити акценти. Мовляв, це не ми, от мовляв, це українська сторона. От так от повелася трішки неадекватно, не підготувалася, не розвернула мобілізаційні плани, не почала там рити траншеї, як їх попереджали. Там насправді дуже цікаво, що вийшла аналітична стаття, про яку я згадувала, де описувалося, як західні союзники попереджали українську владу, і паралельно окремо вийшло велике інтерв'ю Володимира Зеленського. Тобто це був огляд з української сторони і з західної сторони. Скажімо так, мінус в тому, що українська влада свідомо проігнорувала всі ці історії. А Володимир Зеленський в інтерв'ю, яке теж вийшло в «Вашингтон-Пост», сказав, що так, я знав, але я вирішив не сіяти паніку, тому що був би хаос, люди побігли знімати до банкоматів свої гроші, виводити їх з країни. Знову ж таки, побігли б з країни. І найголовніше, що він сказав у цьому інтерв'ю, ми боялися, що наш уряд знесуть і будуть політичні баталії. Тобто людина на посаді українського державника, обраного президента, який лишатиметься українським президентом до кінця війни, я це підкреслюю, щоб не було ніяких наїздів від СБУ, що ми тут сіємо зраду і закликаємо до державного перевороту, президент Зеленський лишатиметься до кінця війни нашим президентом. Але там була така цитата, що я боявся політичних баталій, тому я не сказав. Я боявся, що наш уряд не втримається на цій посаді. І він прийняв таке свідоме рішення не інформувати українців конкретно про те, що йому розповіла західна розвідка. Стосовно Заходу, вони все знали, але перед Заходом поставало дуже серйозне питання. По-перше, на той час між НАТО і США не було такої глибокої довіри. Ми пам'ятаємо, що буквально там за кілька місяців до вторгнення Росії в Україні у Сполучених Штатах Америки там була своя внутрішньополітична боротьба досить серйозна, яка ще до цього часу триває із трампійським крилом республіканців. Далі їм ще аукалася їхня афганська кампанія, тому що там досить різко обвалилася вся система, яку вони вибудовували 20 років. І, відповідно, треба було знайти точки дотику із західними союзниками на теренах Європейського Союзу, які підтримали Сполучені Штати Америки і були переконані, що Росія – це не надійний партнер, Росія – це агресор. І російські енергоресурси – це просто
такий спосіб впливу. Ми пам'ятаємо, що буквально там напередодні військової кампанії Росії в Україну Росія вела дуже серйозні переговори щодо запуску Північного потоку 2, і якби не дай Бог його запустили. І було вторгнення от одночасно, то Україні, мабуть, було набагато гірше. Ми зараз бачимо, як західні країни, які традиційно були торгівельними партнерами Російської Федерації, Франція, Італія, Німеччина, інші, поступово злазять із газової голки, тому перед Заходом ще й поставило таке серйозне питання переконати західних партнерів. Але із цієї статті Washington Post дуже чітко йдеться, що вони цим займалися десь із травня до пізньої осені, і потім, коли вже почалася кампанія, по суті, військова в Україну, вони почали ще більше форсувати. Ну, зараз ми бачимо наслідки цих переконань. Все-таки Захід об'єднався навколо України, і натівські країни теж надають нам озброєння за різними програмами. Тому сказати, що Захід нас злив, ні. Навпаки, оце інтерв'ю треба читати всім, хто нарікав до вторгнення, що Захід нам не допомагає, що якісь би там санкції відвернули військову агресію. На жаль, не відвернули, тому що Російська Федерація дуже ретельно готувалася до цієї війни. Я хочу там нагадати, що ще в лютому був дуже цікавий звіт від одної організації британської, яка співпрацює із розвідкою. Він є в публічному доступі, можна його, до речі, знайти. І якщо не помиляюсь, видання «Громадське» публікувало частково його переклад. То, щоб ви розуміли, ще в травні 2021 року Російська Федерація, саме ФСБ, створила спеціальний відділ і долучила 200 людей, нових співробітників, які, очевидно, займалися виключно збором даних по Україні, щоб потім так вторгнутися і розгорнути масштабну кампанію проти України. Марина, дуже коротко, будь ласка, питання. Тепер відповідальність за, от, власне, ці, по цій статті, яка повинна бути? Політична, не знаю. 62% українців, опитаних, до речі, КМІСом, кажуть про те, що під час війни конструктивна навіть критика влади є неприпустимою. Ну, питання КМІС, воно досить маніпулятивне. Там питання були так поставлені, що навіть я б, мабуть, сказала, що да, треба. Ну, якщо звучить питання, чи хочете ви сильну руку, щоб виграти от прямо тут і зараз у війні, ну хто ж скаже, що я не хочу такої сильної руки, щоб перемогти в війні. Тут питання в тому, що ми маємо це зарубати собі на носі, тому що війна триває, міста українські обстрілюють, і людям треба бути готовими, як евакуюватися, куди їхати, що робити, щоб не повторилася історія ранку 24 лютого, коли частина киян не знала, що їм робити, їхали ховатися у села Бородянського Бориспільського району і попадали в пастки під обстріли російськими танками. Тому ці історії треба аналізувати, складати евакуаційні плани і так притягати владу до політичної відповідальності. Тому що влада визнала, що вона замовчила історію про вторгнення, самі вони знали, а от громадянам не сказали. І це спричинило досить чимало таких серйозних історій. От, наприклад, банальна історія. Якби людей завчасно попередили, люди б, наприклад, не витрачалися на дорогі ремонти, на купівлю там дорогих квитків на весну-літо. І таким чином зараз би у людей хоча б були б кошти на оренду житла. Знаю дуже багато історій харків'ян, які кажуть, блін, я витратила всі кошти на відпустку сімейну, яка мала бути цього літа, а тепер мені немає за що орендувати квартиру для моєї сім'ї з 4 людей. Дякую, Марина. Спасибі. Я думаю, що це ваш коментар сьогодні не останній в нашому етері з приводу цієї статті. Ми будемо ряди годи повертатися. Спасибі. Марина Данилюк-Ярмолаєва, політична глядачка, журналістка, була з нами, говорили, власне, про статтю Washington Post, яка описувала, власне, як іноземні розвідки попереджали українську владу про те, що насувається на Україну повномасштабне російське вторгнення.